поспіль парад вишиванок проходить саме тут, в парку Миру, в місті Кременчуці, тому що Кременчук – це місто добра, миру. Вишиванки, віночки, це рідне. З дитинства пам'ятаю, завжди сама плела віночки і зараз полюбляю плести. Я поздравляю з цим праздником прекрасним. Желаю вам міра, здоров'я, щастя. Таке свято велике, слава Україні! Друзі, щиро вітаємо всіх вас з Днем Незалежності України! 2, 3!